17 березня в Україні почали діяти нові штрафи за порушення правил дорожнього руху. І суттєво посилилась відповідальність за керування автомобілем у нетверезому стані. Особливо це стосується водіїв, які вчиняють у нетверезому стані ДТП з постраждалими або загиблими. Їм буде набагато важче уникнути реального терміну ув'язниці. Що потрібно зробити на державному рівні, аби люди не сідали п'яними за кермо? Зараз про це запитаємо у мешканців нашого міста. Надо строго отбирать права и все, только где-то попался и все. Ну и то есть как бы и граждан тоже призываем быть более ответственными, потому что если видишь человек в нетрезвом состоянии, нужно всеми силами предотвратить, чтобы он сел за руль. То есть, ну, не знаю, строгие законы должны быть, обязательно забирать права на 5, на 10 лет, но по-другому никак. По-перше, підвисити суму штрафу. Це в першу чергу, щоб у людей була мотивація, і вони розуміли, що вони будуть нести відповідальність. Також до кримінальної відповідальності притягувати, щоб люди розуміли, що вони можуть навіть не лише прав позбавитися, потім їх купити, десь хабар занести, а й щоб розуміли, що це вже безповоротна ситуація. Тобто більш жорсткими зробити умови, так скажемо, покарання. Провести інформаційну роботу о том, как это опасно и какие могут быть последствия после этого. У меня знакомых, которые в нетрезвом состоянии садились за руль, нету. Мы придерживаемся правил, мы пристегиваемся, вот, мы аккуратненько ездим. Что ж точно за закон сделать? А что еще можно сделать? Штрафовать, естественно. Не просто штрафовать, поймали пару раз пьяного. Хороший штраф. На следующий раз забрали права на рік. Ужесточить закони, которые бы наказывали пьяных за кермом. 8 лет за смерть на дороге, это, я считаю, очень мало. Увеличить сроки, чтобы люди понимали, прежде чем они садятся, чтобы ну, что-то включалось. Жорсткіше закони, по-перше, прийняти, по-друге, контролювати це. Тому що закони хороші, а контролю немає. Що робити треба? Треба штрафуватися і взагалі забрати права.